Нова бавовна для ФСБ у Ростові-на-Дону і вже традиційно для Білгорода і його околиць. Про серію загадкових вибухів, в яких, звісно, винен ефект лінзи чи замикання електромереж, а ще про претензії московитів на збитий американський дрон, вочевидь, непросту розмову очільника Пентагону і Шойгу, а ще про польські винищувачі, які вже днями полетять до України, і російські винищувачі, які вже нікуди не полетять у Бахмуті, в ексклюзивному відео від 93-ї бригади «Холодний Яр». Дивіться хроніку подій 386-го дня великого вторгнення Росії в матеріалі Олексія Пасака. Ганебне нехтування правилами безпеки або нова бавовна для окупантів у нібито спокійному тилу. У Ростові-на-Дону підвищена тривожність та неспокій завітали до будівлі прикордонного управління ФСБ. Спочатку там щось гучно вибухнуло, а потім усіх ФСБшників спіткав позаплановий тренінг із завданням терміново вибратися з охопленої вогнем будівлі. Только что взорвалось прямо на моих глазах. Вот я стою перед окном, по телефону разговариваю, как короче, все окна повылетали. Вон все повылетало. Я думаю, что там кто-то пострадал. Прям бахнула, аж крыша, короче, вот так вот сделала. Что-то там взорвалось. Жесткое. Місцева влада невтішно звітує. Палало на площі 800 квадратних метрів. До гасіння залучили зо 20 пожежних підрозділів. І вже швидко вигадали причину вибуху. Буцімто саме так стається, коли у приміщенні замикає електромережу. А потім полум'я перекидається на паливно-мастильні матеріали. Відомо, що щонайменше один росіянин став гарантовано хорошим, а ще 2 трохи не допрацювали до почесного статусу. Это вот рынок на север, возле ЖД вокзала. Сейчас только что рвануло, только что. Там кто-то кричит: «Помогите, пипец, я в ужасе». Але нажахані були не лише у Ростові-на-Дону. Вже традиційно вночі мешканці Білгорода спостерігали нове фаєр-шоу. Цього разу на місцевій ГЕС. Глянь. З ГЕС дим валить. Поки на Росії щось вибухає та спалахує, ворог має важливіші завдання. Наприклад, дістати з Чорного моря збитий ними ж американський дрон «Ріпер». Я не знаю, сумеем мы достать или нет, но то, что это делать надо, и будем этим заниматься обязательно. Надеюсь, конечно, на успех. Звісно, це ж не організовувати рятувальну операцію з крейсером «Москва». Безпілотник військово-повітряних сил США цікавить Кремль набагато більше, ніж власні моряки-потопельники. Однако жизнь по-другому распорядилась. І щодо американського дрону з'являються нові відео та нова інформація про чорноморський інцидент. США показали записи з камер «Ріпера», які повністю спростовують російську брехню про вигаданий різкий маневр безпілотника. На записах видно, як російські винищувачі раз за разом зливають паливо просто перед дроном у повітрі, а згодом і допускають небезпечне зіткнення. Як повідомляє інтернет-видання Defense Express, у момент перехоплення літаками окупантів «Ріпер» міг перебувати впритул до берегів Криму і фіксувати всі потрібні дані щодо російських військових баз у Севастополі або ж на литовищі Бельбек. Чи здатні кремлівські провокації вплинути на позицію США? Усі потрібні повідомлення в Пентагоні вже донесли до Міністерства нападу Росії. Now, I just got off the phone with my Russian counterpart. Я щойно розмовляв зі своїм російським колегою, міністром Шойгу. Як я не раз казав, важливо, щоб великі держави були зразком прозорості та комунікації, а Сполучені Штати і надалі здійснюватимуть польоти там, де це дозволено міжнародним правом. Росія зобов'язана використовувати свою військову авіацію безпечно та професійно. Якщо пілоти московитів щось не зрозуміли, незабаром їм це доведуть пілоти ЗСУ, які вже очікують на поповнення авіапарку. Президент Польщі підтвердив передачу винищувачів Міг-29 і повідомив, коли до України прилетять нові сталеві пташки. Загалом у польських союзників нині залишається до 20 радянських мігів. В першій kolejności dosłownie w ciągu najbliższych dni rzeczywiście przekazujemy, o ile Буквально протягом кількох наступних днів ми передамо Україні, наскільки я пам'ятаю, 4 повністю робочих літаки. Решта готуються і обслуговуються. І також послідовно будуть передані. Польські літаки на підльоті
підльоті, а колісні танки АМХ від Франції вже в Україні. Цю інформацію підтвердив чільник французького Міноборони Себастьян Лекорню. Зауважив, що окремі одиниці бронетехніки вже на передовій. Загалом Україна очікує до 4 десятків таких легких панцерників. Уся ця техніка стане у пригоді, коли йтиметься про очищення української землі від ворога. Минулої доби потойбічна бригада 200-х поповнилася ще понад 1000 окупантів. Також знищено ще 12 російських танків, 11 бойових броньованих машин, 11 артилерійських систем супротивника, 1 реактивна система залпового вогню, 3 системи протиповітряної оборони, підбито ще 1 ворожий літак, 13 безпілотників. Позаплановий техогляд без гарних новин очікує ще 17 одиниць автомобільної техніки росіян. Хто спускає з неба на землю занадто самовпевнених окупантів? У 93-й бригаді зробили репортаж, де хотіли детально розповісти, як ще радянськими іглами цілять ворожу авіацію у Бахмуті. І несподівано стали свідками збиття ворожої сушки. Бійці, які облаштовують для ПЗРК позиції у зруйнованому місті, спочатку нарікали, що навряд чи вполюють літак у похмурий день, коли ворожу авіацію достатньо легко виявити і вона не ризикує залітати в небезпечний район. Але за деякий час точний постріл і точне влучання. Емоції бійців після вдалої роботи. Далі без коментарів. Подожди, там один. У 24-му вообще 2 пілоти. Один іде як стрілок. Після виходу 24 може вертикально літати. Один іде просто... Що таке туповірки, потім... Олексій Пасак, 5 канал.